Слава даремо тебе, Господи, бо ти зібрав нас у твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати твоє слово. В ньому об'являєш твою любов і даєш пізнати твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за твоє слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Петра, браття, тому що Христос страждав тілом, ви також озброюєтеся тією самою думкою, а саме, хто страждав тілом, той перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі не за людськими похотями, а за волею Божою. Бо доволі часу минуло, ви виконували волю поган, що віддавалися розпусті, пристрастям, пияцтву, гульні, пиятикам та мерзенній службі ідолів. Тому вони дивуються, що ви не рветеся до того самого багна розпусти і хулять. Але за це вони здадуть рахунок тому, хто готов судити живих і мертвих. На те бо й мертвим проповідувано благовість, що всуджені за людською волею в тілі, вони жили в Бозі Духом. Кінець усьому близько. Будьте, отже, мудрі й тверезі, і чувайте в молитвах. А перед усім майте велику любов один до одного, бо любов покриває силу гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікання. Служіть один одному, кожний тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, то наче б говорив Божими словами. Коли хто служить, то якби натхнений Божою силою, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа. Коли сьогодні слухаємо слова з Євангелія, євангелист Марко нам пригадує діалог, в якому книжник запитує нашого Господа, яка є заповідь найголовніша. І Ісус пригадує заповідь, від якої починається віра вибраного народу. «Слухай Ізраїлю». Тобто заповідь, від якої Ізраїль вчиться бути дитиною. Слухає і розрізняє слова Господа. Сьогодні апостол Петро у своєму посланні, яке супроводжує наш літургійний день, намагається показати адресатам, що час слідувати за Ісусом не є часом якогось особливого панування. Тобто це не є час безділля, але час, в якому той, хто йде за Ісусом, має приготувати себе і на можливість страждання, які прийдуть, і на те, що буде жити в середовищі світу, який йде за своєю модою, має свої права і закони, буде йти іншим шляхом, тим, яким вказує Христос. Ба навіть більше, ідучи за Христом, не звільнює нас навіть від того, що може прийти спокуса, і будемо спокушувані лукавим. Тому апостол Петро добре пам'ятає свій власний досвід і пригадує також християнам чувати молитвою. Тобто поставити собі на рахунок, що часом може до мого життя постукати якась трудність, якесь випробування і просити вірності у Господа. Інше, що апостол Петро пригадує усім, власне, це, що окрім того, що християнин є інший від дітей світу, від дітей, які живуть за своїми, можемо сказати, природніми потягами, пристрастями, розпустою. Тобто те все, що дає людям якусь таку особливу веселки, бути радісними, але
цій радості радше слухати своїх пристрастей, пов'язань. Натомість апостол показує, що є радістю для християнина. Кожен отримав від Господа свої дари. І через це кожний є неначе покликаний в сумлінні бути управителем, не власником дару, але його управителем, який вміє служити цим даром кожному. Як домоуправитель, той, кому повірений є дім. Він є слугою, але йому господар ввірив цілий дім, щоб він мудро ним управляв і керував. Господи Ісусе, допоможи нам у слуханні Твого Слова, у слуханні Отця, вміти відкривати наше покликання і з великою радістю спішити служити тим, хто є в потребі. Навчи нас також у гармонії із Твоїм Словом готуватися і до випробовувань, і до спокус, щоб коли прийдуть, ми не зрішили і не відпали від Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.